Останнє рішення нинішнього парламенту – гроші для переселенців з Донбасу, на протези для поранених бійців АТО, на протитуберкульозну вакцину. За що іще могли проголосувати депутати, але так цього і не зробили, знає Ірина Романова. Після провокації минулого вівторка, коли у вікна парламенту летіло каміння, а під стінами вибухали петарди, сьогодні біля Ради щільний кордон міліції. Попри посилені заходи охорони, на позачерговому засіданні лише 223 депутати. Вся явка сьогоднішня буде надрукована в «Голосі України», буде протиражована в регіонах, щоб наші виборці могли зробити оцінку. Спікер оголошує перерву, але після неї кворуму немає. В повному складі лише дві фракції – «Удар» та «Свобода». Кого ж сьогодні немає? Сьогодні в залі немає жодного комуніста. Опівдні погроза спікера, вочевидь, дійшла до депутатів. Ті підтягнулися до зали, один за одним прийняли три соціальні закони. Затвердили держпрограму боротьби зі СНІДом, виділили гроші на протитуберкульозну вакцину та протези для поранених бійців АТО. З другого разу проголосували й закон, який дає право переселенцям з Донбасу, зареєстрованим у центрі зайнятості, півроку отримувати щомісячну допомогу від 400 до 900 гривень. Хоча для бюджету ця сума непідйомна, каже прем'єр. Тільки 2 мільярда гривень. Виплат 2 мільярда протягом 6 місяців. Тому я прошу, щоб ми не брехали людям. Те, що ми можемо зараз заплатити, ми будемо платити. За кілька днів до виборів згадали депутати про ще один актуальний для виборців закон – про спадщину. Вдруге прийняли той самий закон для того, щоб люди могли оформляти спадщину в межах сільської ради і безкоштовно. Складалася ситуація, що людина побудувала будинок за 10 тисяч, а зараз повинна заплатити 10-12 тисяч для того, щоб собі оформити спадщину. А ось двома питаннями, заради яких власна рада й збиралася сьогодні на позачергове засідання, виникла проблема. Це надання права голосувати 26 жовтня бійцям у зоні АТО та переміщення виборчих округів із окупованих територій на територію підконтрольну українській владі. Шляхом маніпуляцій виносять окружні виборчі комісії на звільнені території, автобусом привезуть 10-20-30 чоловік і виберуть по 11 округах народних депутатів по Донецькій області. Всі вважали, що там виборів не буде, тому ми не подавали туди кандидатів, ні в члени комісії, ні кандидатів у депутати. Цей закон, ще раз вам повторю, дозволяє маніпулювати на рівні комісій з цими виїзними ящичками і привезти їх битком набитими. І там не будуть голоса тих, хто захищає родину з оружием в руках. Там будуть голоса, які где-то в підвалі назаполняли, так сказати, привезли і пред'явили избирательной комиссии. Еще раз повторю, это чистой воды попытка фальсификации результатов выборов. Это просто последний день работы парламента, и все используют его для того, чтобы на чем-то пропиариться. Вот и все. Утім, аргументы противников выборчих змін переважили. Спикер 5 разів намагався внести законопроекти до порядку денного. Безрезультатно. За 172 рішення не прийнято. Після закону про спадщину депутати почали потроху розходитися, і спікер вимушений був закрити засідання. Втім, голови фракції не виключають, що до виборів можуть зібратися в цій сесійній залі ще раз. Ірина Романова, Олександр Данило, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер».